бійців батальйону «Азов» прибули сьогодні в Київ із зони АТО. Обійняти вперше за кілька місяців своїх рідних прийшли дружини, подруги, сестри, друзі. Фактично, в столиці зустрілися сьогодні три покоління бійців батальйону. Його минуле, теперішнє та майбутнє. Зустрічали бойових товаришів і поранені воїни, і новобранці, які найближчим часом відправляться на передову. Відпочивати захисники вітчизни будуть 10 діб і повернуться назад. Можливо, навіть раніше, якщо ситуація у гарячих точках погіршиться. Бійці тільки з-під Маріуполя кажуть, яке перемир'я, коли обстріли кожен день. Часть людей без різниці, під якими флагами стоять. Часть нас підтримує. Спасибо їм за це. Люди допомагали рити окопи, люди допомагали робити бліндажі. Бойовий дух у всіх на висоті. Ми готові стояти до кінця, і я думаю, ми зробимо це. Моя земля, моя сім'я попала якраз під цю російську окупацію, називайте це як угодно. Ну, скажем так, поки я смотрел все это со стороны и не мог повлиять, меня там изнутри распирало. Когда уже решил, что пойду и там внесу какой смогу вклад, ну, стало немножко легче.